Луцьку ОСББ відшкодують 50% вартості придбаних генераторів. Максимальна сума – 100 тисяч гривень на один будинок. Для здійснення відшкодування вартості незалежних джерел електричної енергії ОСББ, ЖБК, управитель повинні подати до Департаменту житлово-комунального господарства Луцькради пакет документів, який складається з заявки на часткове відшкодування вартості незалежних джерел електричної енергії за формою, затвердженою згідно з додатком до цього положення, завіреної копії витягу з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, копії протоколу співвласників багатоквартирного будинку про прийняття рішення щодо закупівлі обладнання, завіреної копії видаткової накладної на придбання незалежних джерел електричної енергії. Відшкодування буде здійснюватися шляхом перерахування коштів на банківський рахунок ОСББ, ЖБК, управителя, зазначений у заявці.